Що з перейменуванням вулиць, якщо беремо громади, Ну, область? нас там Чи цей лишилося, процес іде, чи і він? де вже завершується, там є різні просто, скажімо так, думки по певних вулицях. Хочуть, наприклад, є в нас вулиця Абхазька у Львові, і там координатор декомунізації України Позняков каже, що її треба. Я не згоден, тому що тоді, може, і угорську треба. Ну, керівники країн змінюються. Це ж не є там Абхазької республіки, правильно? Чи угорської. Навіть, ну, це угорська таке є. Ну, тому, вірмени деколи проти нас голосують, то будемо, що кожен раз той. Таджики, ну, тобто такі є. Але є вулиця Червона, то хай собі масять голову, реально, хай голосують, чи якого там вулиця Заводська, хай, як на мене, хай лишаються. Але село Заводське треба перейменовувати. У Львові це все, ну, там доб'ється. Найбільше в громадах цікавить, бо я десь читала таку дискусію. Я єдине не пригадаю зараз, яке це, тобто це містечко було, здається, там йшлося про вулицю Миру. А, І люди просто обурені, ну чому от Та Миру не люди, а треба? придурки. Ну що значить? Вони кажуть, що ви що проти миру? Ні, ми за мир і за перемогу, але за наш мир і за нашу перемогу. Ну, вони роблять, ну, вар'ята грають. Так, у нас є ще кілька лишилося вулиць миру і перемоги. Є ще кілька вулиць воз'єднання. Що їм кажеш? Ну, є гарне слово злуки. Ну, воз'єднання вже всіма визнано. Це наратив, це воз'єднання України до Росії. Це, ну, тобто, відчіпіться. Гарне слово злуки і забулися. Тому в Давидові. Маю інформацію, то люди кажуть, а то воз'єднання не воз'єднання з москалями, то воз'єднання двох сіл. Ну, таке, ну, хитрі наші галицькі ці. Є дружби народів, а ви що проти дружби народів? Ну, що, про що ви говорите? Ми проти Собка. Але це, ну, там, до 10-ї вулиці лишилося. Але я думаю, ми придумаємо цим вулиці, цим якусь таку страшну помсту. От там в Івано-Франкове є такі ті вулиці, там, хоча 8 березня Головиха віддала, скрипя серце. Тому просто їм з 27-го, коли там квітня, може голова адміністрації перейменовувати вулиці просто своїм рішенням. Тому їм якісь такі вулиці перейменуємо так, щоб вони казали, а діду, діду, а чого то така вулиця так зветься? Каже, або то наша баба була дурна. Ну, а я інакше, а що? Мається на увазі 8 березня, що вона зробила? Ну, перейменувала вже нарешті. А Вже, так ви бо та, хотіли помститись. ну, та ні, от неї лишилося ще миру і перемоги, чи дружби народів, щось таке класичне.